Я не хочу, щоб це сприймалося жодним чином як тиск на суд, тому що суд має розглянути це питання у відповідності до законів України. Я вважаю, що ми робили свою роботу, ми її робимо відносно всіх засобів масової інформації. І парадоксальна історія, якщо проаналізувати цей пузл, вони хочуть, щоб ми не викликали, не запрошували, бо ми не викликаємо, ми запрошуємо на своє засідання, вони так і пишуть, запрошення. Це офіційні запрошення представників різних державних органів, на що нам дає регламент повне право це робити і закони України. Вони хочуть, щоб мене запрошували правоохоронних органів саме в цій справі. Саме в тій, які стосуються Медведчука. Тобто це, як на мене, такий унікальний прецедент,